Помста – це страва, яку потрібно подавати холодною. Саме цей вислів, який неодноразово вживав Путін, згадують західні аналітики, коли говорять про смерть Пригожина. Бо очільник Кремля не раз говорив, що найбільше поважає відданість, а найбільше ненавидить зрадників. Невдалий бунт вагнерівців 2 місяці тому він назвав ножем в спину, і вже тоді росіязнавці визнали – Пригожину більше не жити. Це доволі звична практика чинної влади РФ. Неугодні люди випадають з вікон та гинуть за загадкових обставин. Однією з найбільш вражаючих деталей є те, що в Росії це сприймається як належне, що це нормальний і природний спосіб боротьби з ворогами держави. Ніхто і бровою не повів. Це показує неймовірний рівень політичної дегенерації в Росії. Уявіть, приміром, у Британії лідер країни вб'є свого політичного опонента над домашньою територією, ще й потенційно може вбити невинних людей на землі. Ця політична дегенерація показує Кремль як гангстерську державу. Отже, сама смерть Пригожина не здивувала нікого ані в самій Росії, ані на Заході. Більше питань викликало те, що бунтар спокійно продовжував керувати групою «Вагнер» після невдалого походу на Москву. Втім, цьому теж є пояснення. Бійці Пригожина дуже потрібні Путіну в Африці, бо не лише заробляють гроші на золотих копальнях, але й поширюють російський вплив. Причина, чому Путін та Кремль не усунули Пригожина раніше, бо вони не могли поставити під загрозу роботу вагнерівців у Африці, і вони намагалися знайти шлях, як встановити контроль над ними і не переривати їхню роботу. Прогнозувати – це невдячна справа, але якщо вже треба, то, мабуть, відбудеться якийсь повільний процес переходу від цих самостійних місій до чогось, що буде під прямим контролем Міністерства оборони. Аналітики погоджуються, надто складно зараз щось прогнозувати щодо майбутнього групи Вагнера, але акцентують на тому, що в ній залишилося доволі багато командирів з великим досвідом, яких поважають бійці. Приміром, той же Олександр Кузнєцов на прізвисько Ратибор. Інший варіант – на чолі вагнерівців поставлять когось із людей Путіна. Експерти, зокрема, називають ім'я генерала ГРУ Андрія Аверьянова. А ось щодо нового бунту через смерть лідера, аналітики доволі скептичні. Навряд чи найманці зорганізуються в адекватну силу. А такий публічний метод розплати з Пригожиним називають попередженням іншим опонентам Кремля. Це він доносить важливе повідомлення. Він каже, навіть якщо ви Пригожин, навіть якщо ви контролюєте понад 25 тисяч бійців, навіть якщо ви дуже популярні в Росії серед військових блогерів, мене це не турбує. Я позбудуся вас, якщо ви посмієте поставити під сумнів мою владу. Тепер інші люди, які, можливо, думали відстоювати свої позиції, зараз швидко переоцінюють свої ризики, бо розуміють, що, як і в минулому, російська влада вкотре наздогнала людину, яка мала необережність кинути їй виклик. Смерть Пригожина возвеличить Путіна в очах росіян, кажуть аналітики, бо він знову показує себе сильним лідером. Але це матиме лише короткотривалий ефект для внутрішньої аудиторії, бо насправді це радше демонстрація відчаю очільника Кремля у спробі триматися за владу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.